Станом на 3 січня на підприємстві залишається 3 прибиральники, говорить Олександр Голобродський. Люди годуватимуть 30 собак, які підготовлені до прилаштування. Запасів кормів вистачить на 2-3 тижні. Я, скажімо так, оббивав пороги, ми написали ще декілька листів. Я написав листи всім депутатам. Всіх попереджував, що з 1 січня КП зупиниться. Комунальне підприємство не зможе працювати з об'єктивних і суб'єктивних причин. Об'єктивні – це законодавство, яке, вимоги якого не були виконані під час останніх там декількох місяців. Суб'єктивні – це відношення департаменту до цієї проблеми. Тож, не дивлячись на ті попередження, які ми подавали до них, інформацію і наше благання щось вирішити це питання, вони не зробили ті дії, які потрібні були. Така ситуація склалась, зокрема, через те, що в міськраді вчасно не подали запит до антимонопольного комітету. Чого я прийняв рішення, я вже говорив, але трошки деталізувати. Не підписувати контракт ще на 2 місяці. Основна причина – те, що підприємство доведено до такого стану. Через 2 місяці підприємство буде з боргами по заробітній платні, з боргами по виплатам, по комунальним, бо я не бачу, яким чином буде фінансування. На сьогоднішній день, якщо буде прийнята будь-яка з програм, потрібно після її прийняття узгоджувати з антимонопольним комітетом. Це 105 днів. Говорить, якщо в департаменті ніяк не відреагують, передаватиме документи та печать підприємства спецзв'язком напряму в приймальню міського голови. У нас це підготовлено, ми провели декілька інвентаризацій, тобто готові інвентаризаційні відомості, готові описи, ми готові здавати підприємство. Вероніка Голубєва – одна з тих, хто написав заяву на звільнення. Працювала на підприємстві 1,5 роки, йде з посади без виплат по заробітній платі. Жінка за освітою – кінолог. Маю бачення, вирішення цієї своє бачення вирішення даної проблеми. І курс підприємства дуже був правильний. Тобто наші працівники, які тут працювали, і були фахівцями в сфері кінології і дуже гарно справлялися зі своїми обов'язками. Звільняємося по причині того, що немає фінансування на підприємстві. Тобто ми не отримуємо ні авансу, ані зарплатні. Зараз не можемо отримати також і наші компенсації за невідпрацьовані, за невикористані відпустки. Після прес-конференції до офісу підприємства прийшли представники департаменту житлово-комунального господарства. Разом з ними Віктор Лінник, який розпочав процес оформлення документів на відкриту посаду заступника директора Центру захисту тварин. Ви маєте відношення до тварин? У вас є тварина? У мене була. У мене були тварини, тому я до них ставлю достатньо гуманно та позитивно. За освітою я юрист. Ми знайшли декларацію Віктора Лінника. В ній сказано, що чоловік працював в територіальному бюро розслідувань, зокрема щодо питань, пов'язаних з корупційною діяльністю. Є дані про партійну діяльність. Декларація 2018 року. Також на сайті пошуку роботи ми знайшли резюме Віктора Лінника від вересня 2019-го. 27-літній чоловік очікував на пропозиції з Києва. В досвіді роботи вказано помічник народного депутата Андрія Вадатурського та юрист Миколаївської територіальної організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Щодо курсу, яким вестиме підприємство, Віктор Лінник не коментує. Я хотів поки що сказати, що я не буду давати зараз ніяких коментарів. Якщо можна, трішки пізніше. Прошу мене зрозуміти. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.